І коли відлига зупиниться на горбах, і коли дерева стоятимуть в темних снігах, свіжий, стишений вітер, зірвавшись від узбережжя, доторкнувшись, відчує тепло на її губах. Її шкіра світла, як срібло молоці, наче втома, яка приходить наприкінці, мов зимова ріка, засипана зорями, снігом, вздовж холодного русла, якої стоять мерці. Але вже минув цей гіркий листопадовий ріст, просування снігу в темінь грудневих міст, ці потоки повітря і води на нічних причалах, нетривкої застуди, ламкий, невідчитаний зміст. Це вже потім, коли тумани дійдуть сюди. Затопивши мости, лунки, приміські сади, вона стане щось говорити про чорні притоки, про човни в снігах, важкі від остуди й води. Через те, що всі промовлені нами слова переплетені між собою, як вереснева трава, і за всім промовленим нами вже проступає збитий подих вологи, музика горлова. Залиши при собі ці повітряні ями тепла, цю легку недовіру, що вперто її вела, і коли вона зупинялася і завмирала, і коли її не було, і коли була.